Доброго вечора, Османе. Доброго вечора. Бажаю найміцнішого здоров'я нашим глядачам. На жаль, ви почали цей ефірний час сумних новин, що АТР не зможе повноцінно транслювати цей сигнал, і це сумна новина. І ми насправді зараз перебуваємо в інформаційному просторі, де превалюють сумні новини. І ці сумні новини насправді мають, ми говоримо як про наслідок, але насправді вони мають і причини. От для того, щоб ми жили в країні, яка дозволяє відчувати себе впевнено і дивитись майбутнє, не переживаючи за те, чи зможемо ми нагодувати своїх дітей, чи зможемо ми лікувати своїх батьків, ми маємо розуміти причинно-наслідковий зв'язок між нашими рішеннями і настанням наслідків. Дуже погано, з одного боку, що ми чуємо зараз постійні ці новини, але вони є наслідком тих рішень, які ми приймали раніше. І якщо ви кажете, от непопулярні реформи, так, звісно, в усьому світі реформи – це не завжди те, що ми називаємо розважальною програмою нації. Це завжди болючі зміни, тому що люди мають інерцію в сприйнятті змін. Дуже багато опираються, не розуміючи. Тобто, дуже багато не хочуть втрачати те, що вони вже мають. І насправді, коли ми приходимо до влади, політики, ми маємо чітко артикулювати. Ми приходимо до влади, щоб зробити щось. Те, що ми зробимо, принесе кожному, попри те, голосувало за нас, що не голосували, ось це. І от ця, знаєте, постійна боротьба причинно-наслідкового має спонукати нас обирати компетентну владу. Я дуже пишаюсь, насправді, тими зусиллями, які ми докладали. Не кажу про зовнішні. Для мене найбільшим, наприклад, я можу за себе зараз перед нашими глядачами звітувати, для мене було величезним, насправді, внутрішнім мотиватором бути в парламенті тим рушієм, частиною змін, які я прагнув бачити в своїй країні. Тому що я розумів, що не розвиваючись, не реформуючись, ми просто будемо поглинені Російською Федерацією. Я прийшов в парламент не з бізнесу, не заробляти гроші в парламенті, як це роблять зараз слуги народу, отримуючи додаткові зарплати в конвертах за те, що вони голосують. Я прийшов з фронту, тому що я чітко розумів, не захищаючи нашу країну на лінії фронту, ми її втратимо. Не захищаючи наші реформи і зміни в парламенті, ми не будемо мати що захищати. Тому, насправді, дуже важливо розбиратись, чому політика є такою. Чому ми обираємо політиків, яких політиків і які результати цього вибору. І тому, коли ми зараз говоримо про руйнування довіри до інституту влади в цілому, я вже не відокремлюю від інституту президента, інституту виконавчої гілки влади, яким є Кабінет міністрів, від інституту законодавчої гілки влади, яким є парламент, або суддівської гілки влади. Все це речі, які невід'ємно пов'язані з тим, як ми себе, як громадяни країни, бачимо в дзеркалі. Бо політики, вони не з неба падають і як шахтарі не вилазять з землі. Це люди, яким оголошено довіру на виборах, які визнаються легітимними. Тобто, якщо ми обираємо керувати країною людину, яка взагалі не розуміє нічого в державному управлінні, не має політичної позиції, обіцяє всім і все, а одночасно нічого нікому. Якщо ми бачимо, що, як ви кажете, що кругом предателі, ну насправді з точкою певної гумору про цю ситуацію казав Богдан Процишин в своєму дуже класному ролику, коли він казав «Квартал в кругу предателів». Власне, так і сприймається зараз ситуація з боку Зеленського, тому що він не розуміє, навіщо йому влада. Він отримав найвищий просто рейтинг довіри для того, щоб бути частиною змін, маючи мандат довіри. Він використав владу як середньостатистичний, дуже обмежений в розумовому розвитку громадянин, просто паразитуючи на владі. Окресливши коло наближених осіб, як фаворити під час королів, царів в середньовіччі. Маєш фаворитів, які мають доступ до тіла, вони мають все, решта живріє на тому, що залишилось. Тобто він не є тим творцем, який би робив нашу країну сильнішою саме в демократичному і правовому сенсі. І в мене єдина до нього претензія насправді в тому, що він послаблює країну, руйнуючи інституції. Неважливо прізвище.
Неважливо прізвище, для мене ніколи не було. А він руйнує інституцію? Руйнує. Він зруйнував всі інституції, навіть які були побудовані з 14 по 19 рік. Правоохоронні інституції, антикорупційні. Ми бачимо судову гілку влади, втручання, руйнація і колапс Конституційного суду. Починаючи з того, що він провів дострокові парламентські вибори абсолютно в неконституційний спосіб. Це коли ми тоді закликали українців, що схаменіться, цього не можна дозволяти. Це руйнує правові засади розвитку нашої держави. Ми дуже швидко опинимось на рівні Венесуели, коли забаганки окремого так званого управлінця будуть ставити під сумнів ті правові засади існування держави, які прописані в Конституції. Тому що в державі головний закон – це Конституція. В Конституції написано, що наші з вами права забезпечуються основним законом. Якщо руйнується Конституція, руйнується і наше право на права і свободу. Про судову владу, але і про особистість Зеленського, бо я бачу, ви теж в таборі людей, які вважають цю людину некомпетентною на своїй посаді, тобто невідповідною на своїй посаді. Я в цьому таборі з першого дня, коли я побачив, що він почав приймати некомпетентні рішення. Я без жодного особистого, скажімо, я професійно ставлюсь до цих речей. Деякі речі тільки дізнаємося, виявляється, от з інтерв'ю Юрія Луценка, що він, Порошенко, хотів свого часу в парламентську п'ятірку включити Зеленського. Навіть була зустріч. От це люди, які найбільше таврують Зеленського за некомпетентність. І, до речі, а в протилежність тому вважається, що команда Порошенка – це найбільш компетентна. Тобто там фахові люди, але Зеленського хотіли в політику привести сам попередній президент, включаючи в підтримку. Давайте я буду говорити мовою фактів, тому що дуже легко перейти в емоцію того, як оцінювати те або інше, особливо в політиці, розуміння, хто є компетентним, а хто некомпетентним. Я буду знову ж таки приводити приклад Народного фронту. Ми дійсно в 2014 році отримали найвищу довіру на парламентських виборах, виборовши перше місце і увійшовши в парламентську коаліцію, взявши на себе відповідальність за те, щоб проводити реформи. Єдина політична сила за 30 років існування нашої країни, яка виконала на 100% свої політичні обіцянки, це є єдина політична сила Народного фронту. Жодна інша цього не змогла зробити. Тобто говорити про компетентну і відповідальну політичну силу я можу на 100% тільки щодо Народного фронту. Тому що ми дійсно були відвертими своїми виборцями. Ми не змарнували оцих 5 років, перебуваючи в парламенті, на те, щоб набивати свої кармани. Ми навпаки перших 2 роки отримували мінімальну зарплатню, розуміючи загальний стан економічної держави. І ми всі разом розуміли, що треба всім потерпати від тих наслідків, які ми маємо. Не жирувати на тому, як зараз це роблять слуги, отримуючи зарплатню за те, що вони голосують. Це не тільки нечесно, це злочин. І цим має займатися правоохоронна система. Що робили інші політичні сили? Кого вони запрошували в якості популяризаторів своєї політичної сили? Це хай вони пояснюють, і тут немає обмежень. Вони дійсно можуть брати і співаків, так може бути. Тому що, насправді, політика – це в певному сенсі така сама публічна діяльність, як і естрадна. І Зеленський, власне, на цій хвилі і прийшов, як зірка естради, яка дуже впевнено себе почувала на сцені, і заклала думки українців, що він такий самий впевнений і сміливий може бути, коли він буде розв'язати державні, скажімо, питання глобального значення. Але це виявилось оманою українців, які віддали йому свій голос, а саме головне, що він брехав сам собі, розраховуючи, що ця компетенція прийде йому як роль, яку він вивчав раніше перед тим, як виходити на сцену. Ви для себе пояснили це, як в серці українців він знайшов таку підтримку? Це була втома від всього попереднього, що було? Чи це була втома від деяких втрат, економічних, які були, скажімо, стабілізація відбулася десь 17-го року, вже економічно. Жахливий був 14-15 рік, 15-й, складний, 16-й було вже покращення.
краще, і в 18-му люди почали забувати, що було Почалося економічне зростання, тому що розкрадання тих бюджетних коштів, які було за часів Януковича, було припинено. Було поставлено запобіжники реформуванням банківської системи. Що це відбулося? Це наївність виборця з новими обличчями чи щось інше? Ми не можемо казати про наївність. Насправді, я вважаю, що відбулася інформаційна спецоперація. Відбулася боротьба олігархату, які відчували потребу реваншу за ті утиски, які вони відчували в результаті проведення тих реформ. Я знову ж таки, я маю на це підстави казати, що саме Народний фронт був провідником тих реформ, тому що нас на всіх телеканалах, на всіх, нам не робили теплу ванну. Ви пам'ятаєте ці чисельні акції, коли про Арсенія Яценюка казали абсолютні несенітниці від того першого мільярду, який він нібито заробив, і це було просто обурення у людей, як він міг собі дозволити. Потім виявилося, що це фейк, спростований через суд. Потім 23 вілли в Майамі, це фейк, спростований через суд. Тобто проти нас не тільки Кремль, який нас називав партією війни, бо ми дійсно хотіли боротися за нашу країну не тільки зі зброєю в руках, але й за допомогою парламентських методів. Так само можна про конверти, які, до речі, колишній керівник адміністрації Зеленського Богдан теж, він теж сказав, я знаю, я чув, то щось таке. Ніхто ж не доводить в суді на наявність. Чого? Я знаю. Це про конверти, про 20 тисяч доларів депутатам. Давайте проговоримо про це. Я зараз повернусь до цього. Я вам можу зараз, наші правоохоронні органи документують зараз цей процес, і коли настане момент, коли вони зможуть реалізувати цю кримінальну справу, вони, безумовно, будуть готові. Я вам зараз кажу, що нам за жодне голосування не доплачували конверти. Не доплачували нам за голосування за закон такий. Ми прийшли в парламент дійсно з натхненням, що ми можемо змінити свою країну, тому що ми маємо шанс. Нам не треба було доплачувати, нам треба було створити умови, де б ми могли голосувати за порядок денний, який нам був цікавий. Нас не треба було мотивувати грошима, що відбувається зараз. І ще люди, які подивились інтерв'ю Богдана, першого керівника офісу журналісту Гордону, по-різному до нього ставиться. Дехто каже, що це огидно, дехто каже, що вони визнають, що привели до влади людину, за яку їм тепер соромно, але тепер визнають чи не визнають. Але я би, знаєте, от що мене ціпануло з цього 3 години і 16 хвилин інтерв'ю? Як вони продовжують, Богдан, ментально ставитись до влади. Він каже, я за 10 мільйонів доларів не піду зараз на посаду президента, щоб приймати рішення. А ти не маєш іти за 10 мільйонів у владу. Якщо ти ставиш метою заробити гроші, тебе дуже легко посадять на ці гроші, і ти будеш робити все, щоб красти ці гроші. Бо у владі не можна чесно заробити гроші. Ти маєш або йти з ідеєю, що ти хочеш реформувати в країні, щоб отримати незалежну реформовану судову гілку влади, незалежний реформований ринок енергоносіїв, політичну складову, систему виборів. Всі речі, які впливають на рівень життя нашої країни. Якщо ти не маєш цієї програми і йдеш красти, вибачте мене, ти будеш красти. 10 мільйонів, 20 мільйонів, 50 мільйонів, і це тільки в місяць. От ви вважаєте, що не треба взагалі говорити про гроші, да? Треба. Але це не треба цього соромитись. От коли ви кажете про свої реформи вашої урядової команди, то принаймні ваша урядова команда спромоглася з запровадженням нових, в тому числі антикорупційних органів, розуміти, що зараз можна набрати нових людей вмотивованих, але і платити їм треба, і антикорупційна прокуратура, спеціалізована САП, НАБУ, і деякі навіть міністерства, там була, я розумію, підтримка і грантова міжнародних організацій і партнерів, вони виходили на інші зарплати держчиновникам, але не всім, не всюди так відбулося, коли торкнулися депутати. До речі, зараз дуже критикують і ці контракти Коболєва і Вітренко, які були багатомільйонні, але йшлося мова про залучення контракту. Це багатомільярдних прибутків, які вони... Бачите, по-різному оцінюють. Депутати ж насправді теж є найбільша задача депутатів, в тому числі, окрім політичних рішень, які ухвалюють парламент, політичний орган, ви розпоряджаєтеся як депутатами, коли ви були депутатом, найбільшим бюджетом, більше, ніж будь-якої компанії в Україні, це бюджет України. Який формується з коштів платників податків. Він трильйонний. І тоді, чи
Це не популізм говорити, що депутатам достатньо 28 тисяч гривень на місяць і треба зберігати таку зарплату. Можливо, треба дійсно переглянути, щоб потім не закидати один одному конверти і зробити незалежними депутатську позицію від конвертів. Поки у нас депутатів будуть мотивувати олігархи грошима, які вони крадуть з бюджету України, ми будемо завжди жевріти на рівні навіть не третіх, а четвертих країн світу. Це біда всіх країн, де люди не розуміють, наскільки дорого обходиться дешева політика. Крапка. У вас є розуміння, скільки треба депутатам платити? Ну, не 20 тисяч доларів, ми розуміємо, на місяць, але скільки в Україні могла б український бюджет дозволити? Це буде важко пояснити тим, хто популістично починає говорити, а подивіться, як скільки заробляють лікарі, вчителі, там, водії. А це взаємопов'язані рівні доходу громадян і парламентарів, працівників виконавчої гілки влади, держслужбовців і суддів. Насправді, все це має бути збалансовано. Мене так само, як і будь-якого громадянина України, дивує зарплата певних посадовців, які отримують 1, 1,5 або 2 мільйони зарплати щомісяця. Тут є дуже, на мій погляд, дійсно перекоси системи оплати заробітної платні. Особливо, коли працівники цієї ж самої компанії отримують там 10-12 тисяч. Це неправильно. Я вважаю, що певні речі мають бути збалансовані. Разом з тим, якщо ми повертаємось до преміальної оплати там Коболєву, це унікальний випадок, дійсно, Нафтогаз завжди раніше був збитковим. І збитки рахувались 100 мільярдів там щороку. Дійсно, наша влада спромоглася призначити і сформувати такі прозорі запобіжники, щоб бюджети не розкрадались, як наглядові ради. Це дійсно допомогло заощадити і запобігти навіть розкраданню цих сум, якими оперував Нафтогаз, і ми пішли в прибуток. Ми тепер почали отримувати 100-мільярдні там доходи цієї компанії. Зараз воно знову пішло в мінуса. Але разом з тим, коли людина, чесно виконуючи свою роботу, виборола у Російської Федерації контракт, який ми мали втратити від 50 там, до 70 мільярдів доларів, це просто страшні суми. Ми їх не можемо просто навіть осягнути. Це декілька бюджетів. Ми мали б просто віддавати Російській Федерації. То дійсно, як відсоток від того, вони отримали премію. Тут в усьому світі є така формула оплати тим, хто чесно виконує свою роботу. Яка має бути депутатська зарплата? Депутатська зарплата, ну, слухайте, давайте про це вести публічні дискусії. Я вважаю, що от просто взяти і призначити там 50 тисяч, будуть сперечатись люди. Але я ж знову ж таки, я за те, щоб все, що у нас відбувається в державі і впливає на рівень життя, проводилось через публічні дискусії. Ми маємо досягати певного консенсусу. Ми маємо розуміти, що депутат – це публічна особа. Я себе усвідомлюю публічною особою. Як тільки я закриваю двері своєї квартири, я розумію, що я можу бути побачений, почутий громадськістю і підданий певному обговоренню. Тому я не дозволяю собі робити і казати речі, які б ображали суспільну думку або руйнували мою репутацію і честь. Я завжди себе стараюсь поводити гідно, хоча я теж можу помилятись. От цей шлях має бути усвідомленим для кожного політика, який заходить в публічну площину виконання роботи політика. Безумовно. Умови, в яких ми зараз знаходимося, не дозволяють нам казати, що давайте будемо платити депутатам там 5-6 тисяч євро, як це в Європейському парламенті. Бо для цього немає економічних підстав. Ми маємо розуміти, що якщо ми будемо призначати в парламент, в Кабмін, обирати президента, компетентних, мотивованих, патріотичних людей, ситуація буде поліпшуватись без падіння, як відбулось після 2019 року. І тоді і вчителя, і лікарі, і військові, і депутати, і держслужбовці, ми всі будемо отримувати гідну зарплатню. Ми не будемо думати, чому зростає комунальні, і нам немає за що їх платити. Ми не маємо боротися з багатими. Ми маємо всі отримувати чесну зарплатню і не отримувати зарплату в конвертах. Не депутати і не всі ті, хто працюють сотні тисяч українців на олігархів. У нас
Насправді дуже величезні втрати. Близько 320 мільярдів щороку ми втрачаємо на офшорах. Близько 250 мільярдів ми втрачаємо на тіньовий ринок виплати зарплат в конвертах. Це все частина всеохоплюючої корупції, яка просто знекровлює нашу державу. Ми маємо це розуміти. І немає проблеми, якщо ми перестанемо, скажімо, платити тіньові гроші депутатам. А тим, хто працює в енергетичному секторі, а ті, хто працюють зараз в оборонному секторі, там же корупція продовжує страшне. Те, що Свинарчуків колись брали, затримували, це ж не означає, що зараз нема так званих Свинарчуків в Укроборонпромі. Російська контрабанда продовжує ставитись на українські танки. Озброєння продовжує комплектуватись і постачатись з високою вирогідністю корупційної складової. Тому я і говорю, ми маємо розробити такі нормативи, які б унеможливили, мінізували вплив корупції на прийняття державних рішень. Тільки тоді ми будемо відчувати себе впевнено. Тільки тоді у нас політики перестануть асоціюватися з брудом і якимось, знаєте, знечищенням взагалі професії. У вас, як депутата, у вас нема там розуміння, відчуття, скільки потрібно грошей, щоб комфортно працювати і, ну скажімо, виконувати свою роботу, не замислюватися над грошима, ну скажімо, в певних якихось речах. Ми не кажемо, на будь-які гроші можна знайти ще інші гроші. Якщо говорити в ідеалі, наприклад, якщо говорити в ідеалі, це потрібна дискусія. Я можу сказати, я, наприклад, та зарплата, яка у нас, по-перше, ви сказали 28, я отримав 32, тому що я був заступником голови комітету, і у нас є ще депутатські, це ще одна така зарплата, так що насправді питання не про 28, а йде близько 60 тисяч. Я не бачу сенсу зараз збільшувати цю зарплату. Тобто, не треба. На даному економічному етапі я вважаю, що парламент має довести свою спроможність покращити життя ситуації. Так, як ми робили це з 14 по 15 рік, по 16 рік. Тільки потім підняла зарплату. В діяльність судової гілки влади, ви назвали це одною з руйнацій інституцій в Україні. Але тут така ситуація, я вчора про це казав, не хотілося б, щоб зараз ми на противагу Зеленському зробили з нашої судової гілки влади, особливо з Конституційного суду. Я не кажу про інші суди, не кажу, зокрема, про Верховний суд. З Конституційного суду таку, знаєте, незайманість, яку раптом, і таку незалежність, яку раптом президент почав порушувати. Дійсно, припинення повноважень указом і призначення інших – це дуже сумнівний спосіб взяття під контроль. Це злочинний спосіб. Сумнівний – це коли він дозволяє трактувати так або інакше. Але першим, до речі, це робив Ющенко з Конституційним судом, але сам Конституційний суд, зґвалтований ще 2004 року, коли рахував терміни Кучми 1+1, не рахував 1, для того, щоб дати можливість на всякий випадок Кучмі балотуватися на третій термін. І з того часу він у нас показував свою сервільність, і насправді найбільший злочин зробив саме Конституційний суд 10-го року, коли Януковичу він повернув повноваження, і Янукович, який добре, визнали конституційну реформу раптом через 6 років неконституційною. До цього визнавали конституційною, визнали для Януковича неконституційною. Треба було, ми ж розуміємо, треба було щонайменше проводити тоді нові вибори, щоб обирати президента на нові повноваження. Фактично, Янукович став президентом з повноваженнями, з якими його ніхто не обирав. І це зробив Конституційний суд. І парламент вже, здається, не ваше скликання 14-го, до вашого скликання парламент, який після те, що Януковича, він просто своєю постановою відновив дію Конституції 2004 року, цієї реформованої Конституції, фактично скасувавши рішення Конституційного суду без всяких рішень суду. Це відбулося, це було політичне рішення, не зовсім правове теж. І законодавчий орган має право приймати він справді створений для того, щоб приймати політичне рішення. Але підняти судові органи він теж, якби ніби, не має права. Ми кажемо про проблему Конституційного суду. І, наприклад, Потураєв, він каже, взагалі, можливо, нам треба відмовитися від Конституційного суду як англосаксонські країни, і хай такі рішення на відповідність закону ухвалює Верховний суд. По-перше, Верховний суд у нас не ганьбився ніколи в такий спосіб. Все ж Верховний суд з самого часів Кучми нам показував все ж таки можливість ухвалювати рішення, які не завжди могли б подобатися виконавчій владі. І з
зберегти Верховний суд, а конституційно взагалі скасувати з тими великими зарплатами і з постійною сервільністю, яку за 16 років жодна влада не змогла здолати, а може і не хотіла. Що ви думаєте з цього приводу? З цього приводу, я думаю, дві важливі думки я хочу зараз поділитись. Ну, по-перше, ми маємо назавжди вивчити одну дуже важливу істину, що Конституція захищає громадян в тих країнах, де вони захищають Конституцію. Це дуже важлива теза, якою всі хочуть тримати подалі від себе. Від президента, коли ви проводите приклад, що Ющенко видавав такі укази, ну ми не маємо брати приклад з найгірших випадків, які ми бачимо або отримуємо з власного досвіду. Я тут виступаю адвокатом. Правильно. Іноді кажуть, що для того, щоб щось реформувати, треба виходити за межі, або система сама себе оберігає. Система корумпована, навіть сама себе може зберігати. Я можу сказати з власного досвіду. Війна – це найгірше, що є в історії розвитку людства. Вона не дає підстав пишатися. Бо на війні багато, там смерті. Там смерті, бо війна живиться смертю. Але разом з тим, війна породжує як героїв, так і злочинців. Герої – це ті, хто проводять себе шляхетно і проявляють найкращі людські якості. І злочинців – тих, хто демонструє найгірші людські якості. То для нас, як для законослухняних громадян, завжди є право вибору. Ким ми хочемо бути? Тими, хто рівняється на кращих і хоче бути героєм, або до тих, хто деградує до злочинців. І так сойдет, я буду таким, бо життя таке. Тобто це питання морального вибору. Коли ми говоримо про Конституційний суд і про призначення Зеленським двох суддів своєю квотою на посади, які не звільнені, і він не має юридичних підстав таке робити, він скоює злочин. Ба більше, він закладає підстави не довіряти можливим рішенням Конституційного суду на 9 років, які буде обіймати ці судді, тому що вони призначені в неконституційний спосіб. Чому це настільки важливо? Бо для нас зараз на цьому етапі дуже важливо розуміти, наскільки важливо будувати Україну як правову державу, де перед законом будуть всі рівні. Так, як це робиться в Англії, в Великій Британії, там, в Франції, Німеччині, в Сполучених Штатах. Да, президент може дуркувати, як він захоче, але інституції, які працюють незалежно від того, що хоче президент, вони врівноважують і не дозволяють порушувати засадничі правила, які прописані в Конституції. Чи є таку інституцію Конституційний суд в Україні? Чинний склад. Він демонструє ознаки і того, і того. Насправді вони зважають на те, як реагує суспільство. І якщо в 2019 році я, як представник парламенту, разом з своїми колегами захищав нашу країну від руйнування засадничих правил, того, як має діяти верховенство права, і всім було байдуже, це дозволило Зеленському незаконно розпустити парламент. Це було ознакою того, що він вже має 7, станом на сьогодні 7 зафіксованих злочинів, підтверджених Верховним судом. Що нам потрібно робити в цьому випадку? Не мовчати, коли ми бачимо порушення законодавства влади. Не мовчати. Реагувати дописами в Фейсбуках. Коли проводиться акція громадського протесту, виходити на неї. Демонструвати, що мені не байдуже, в якій я країні буду жити. Бо ті, хто байдуже ставились до таких рішень, беремо, за приклад, Російську Федерацію, Республіку Білорусь, або країни, де диктатори узурпували владу і нищили верховенство права і свободи громадян, там людське життя не ціниться ніяк. Ти опонуєш владі, тебе вбили, тебе гвалтують, тебе катують, тебе можуть робити все, що завгодно, ніхто не несе за це відповідальність. Так робив Радянський Союз. Проводячи голодомори, переселення кримсько-татарського народу, просто переселяючи українських на Далекий Схід, просто щоб зруйнувати опір нації. Бо їм було потрібно роз'єднати націю. Вони нищили інтелігенцію, вони не несли за це відповідальність, розстрілюючи безкарно людей, які мали право захищати своє право жити в Україні, правовій, демократичній. Ось чому важливо нам сьогодні... Конституційний суд не поніс ніякої відповідальності, навіть моральної, за рішення 10-го року за узурпацію Януковичем, здається, да? Для того, щоб у нас повноцінно рішення влади розглядалось через призму
відповідальності через кримінальне, адміністративне або іншу відповідальність мають працювати незалежно правоохоронні і суддівська гілка влади. Законодавча гілка влади і виконавча гілка влади. Кожна з закладених в Конституцію оцих гілок влади мають забезпечити верховенство права. Як тільки Зеленський каже, я над законом, я чхати хотів на закон, він каже всім українцям, мені можна порушувати закон. У мене є основна претензія до президента Зеленського, що він розбещує українців тим, що він дозволяє ігнорувати закони. Це шлях в нікуди. Ми дуже швидко можемо опинитись на рівні Білорусі чи Російської Федерації, де громадяни дозволяють зневажати свої права і свободи, забирати життя свої, піддаватись тортурам і катуванню в тюрмах. Це якраз все те, що прописано, чого не можна робити в Конституції. Тому що Конституція визначає права і обов'язки громадян, але і обмежує тим, як людина, яка призначена на посаду, розпоряджається цією владою. Зеленському тісно в межах виконання посадових обов'язків. Він, очевидно, не читав Конституцію. Він не може провадити реформи, дотримуючись законодавства. Тому він бореться так званими антиолігархічними законами, які до олігархів жодного відношення не мають. За них голосують групи олігархів. За майбутнє. Це олігархічна група Коломойського. Він голосує, тому що він знає, що йому жодної шкоди з цього закону не буде. А разом з тим не працює антимонопольний комітет, який може його покарати на мільярди гривень, які він не платить в бюджет. Ось вам і очевидна причинно-наслідковий зв'язок того, як у нас порушується робота інституцій. Як у нас до бюджету не надходять мільярди від олігархів. Натомість розкрадаються мільярди, які українці платять в бюджет, наповнюючи його своїми податками. Перед ефіром ми говорили, що в рейтингах, які зараз останнім часом друкують три наших, скажімо, найповажніших компанії, які досліджують громадську думку, Народного фронту нема. В разі, якщо влада наважиться на дочасні вибори, або навіть чергові, які ми теж не розуміємо, вони 23-го мають бути чи 24-го, там є маніпуляція. Нема маніпуляції, згідно Конституції, вони мають відбутися 23-го. Народний фронт, зокрема ви і, зокрема, Арсеній Яценюк, ви йдете на вибори, чи ви так само будете ігнорувати, як всі попередні вибори з 15-го року? Я вважаю, що ігнорування виборів політичною силою – це глибока помилка. І ми врахували і її наслідки, що Народного фронту, попри 100% виконання своєї передвиборчої програми і дуже якісної роботи в парламенті, просто немає в рейтингах. Бо та тотальна просто інформаційна кампанія, яка в більшості спонсорувалася як втікачами, олігархами, які потерпали від дій, які ми приймали в енергетичному секторі, від Російської Федерації, яка розуміла, що Народний фронт захищає Україну не на догоду олігархам, а просто тому, що це наша країна. Наш рейтинг був знищений. І я вважаю, що те, що ми не брали участь у парламентських виборах, місцевих виборах, це тепер просто не дає здорової альтернативи тій непрофесійній владі, яка зараз довела країну знову до чергової кризи. Я вважаю, що ми маємо зробити з цього висновку, підготуватись і брати участь у всіх виборах як найдієвіша політична сила, яка доводить, що наша візія того, якою має бути країна, сильною, успішною, правовою, демократичною, направленою на європейський вектор розвитку, яка вступила в Європейський Союз і блок НАТО, має бути імплементована. Ми знаємо, як це робити. Ми можемо це робити. Ми довели своїм практичним досвідом, що ми можемо досягати результатів, і безвіз, і захист нашої країни на лінії фронту, в політичних баталіях – це якраз досягнення, які формовані були і стрижневим просто досвідом Народного фронту. Тому ми маємо брати участь у Андрій Тетерук, народний депутат України 8-го скликання. Принаймні, те, що почули, що Народний фронт, можливо, навіть і Арсеній Яценюк, повернеться в політику найближчим часом. Дякую. Це був Бугун, далі Заман.